Так, друзі, приїхали в гірську місцевість, і де зв'язку у нас зовсім немає. І привіз з собою ось для тестування підсилювач, автомобільний підсилювач мобільного зв'язку GCPR I10V. Ось він там лежить, я вже його трішки змонтував. Зараз покажу вам, як він працює. Ось сам підсилювач GCPR I10W. Зовнішня антена, яка монтується на автомобілі. Внутрішня антена для монтажу у автомобілі. Прикурювач, блок живлення в прикурювач. Ну і сам підсилювач з атенюацією для затухання, якщо у нас буде якесь самозбудження на підсилювачі. Зараз це все змонтую і покажу вам, як воно працює. Професійно я зараз нічого не монтував, ось встановив безпосередньо на даху автомобіля антенну, прокинув кабелем у авто і у авто вже підключив зовнішню антенну до підсилювача, це порт outdoor, і внутрішній порт indoor для внутрішньої антени. І зараз будемо вмикати це все у прикурювач. Так, ну що ж, зараз на моєму телефоні, ось як ви бачите, немає зв'язку і була одна поділка Vodafone, вона то з'являється, то пропадає і зв'язку немає. Ось бачите, одна поділка Vodafone Edge. Давайте увімкнемо наш підсилювач. Так, як бачимо, повер у нас світиться зеленим, все добре, і аларм теж світиться зеленим, значить розв'язка антен у нас достатня, і самозбудження підсилювача як такого немає. Якщо б у нас було якесь самозбудження, тоді атенюаторами ми могли б внести поправки, тобто затухання на аплінку чи даунлінку, і підналаштувати підсилювач. Ну, в ідеалі ось ця антенка взагалі кріпиться ось отут десь на вікно, і тоді вона роздає вам сигнал по салону автомобіля. Але вже зараз у нас є, як ви бачите, усі поділки Edge, і ми можемо здійснювати якісь дзвінки. Доброго дня! Вас вітає компанія CDP Secure. Залишайтесь на лінії. Извините, все консультанты заняты. Оставьте свое сообщение после звукового сигнала, и мы вам перезвоним. Як бачите, зв'язок працює, дзвінки проходять дуже добре. Також є ще один момент, хочу зауважити, що в принципі ми можемо переходити на інших операторів. Бувають такі моменти, що у нас заважає 3G. Так? Може телефон підключатися до одної двох поділок 3G і при цьому більше не давати нам здійснити якісний дзвінок. Тобто сам телефон не буде зважати на те, що у нас стоїть система підсилення мобільного зв'язку у автомобілі і буде підключатись до неякісного сигналу 3G, яке заходить нас з вікна від базових вишок. В такому випадку, зараз продемонструю, переключимось, наприклад, на Київстар, так? Зробимо рестарт. У андроїдах там все простіше, там можна примусово на телефоні вибрати використання 2G. У айфонах, як такої функції, немає. Ми не можемо примусово поставити використання нижчої частоти, наприклад, на 900 МГц, щоб телефон працював у нас суто від підсилювача і підключався до підсилювача. Тому у нас залишається тільки варіант, ось бачите, у нас є 3G, наприклад, там одна-дві поділки на Київстарі, але які не дають нам якісно здійснити дзвінок, і, ну, по суті, цього 3G взагалі немає, але він показує там одну-дві поділки. В такому випадку нам краще просто переключатись на іншого оператора, так, і шукати на айфоні, від якого оператора ми отримаємо найкращу
найкращу якість зв'язку, і бажано, щоб це була частота нашого підсилювача. В нашому випадку це Edge 2G на частоті 900 МГц. Так само LiveCell нам показує одну-дві поділки мережі 3G. Тому у нашому випадку найкраще підходить нам Vodafone. В принципі, на цій частоті у нас повинен з'явитися і 4G інтернет. Але, скоріш за все, просто у цьому регіоні, на цій місцевості, оператори, до яких ми підключаємось, не використовують 4G на цій частоті. Або ми занадто далеко від базової вишки, щоб користуватися 4G інтернетом. Але, в принципі, він повинен бути також на цьому підсилювачі.